Ну що, коли ми всі вважали, що Шмигаль в кожній дирці затичка, то були недалекі від істини. Але навіть універсальність Шмигаля не може порівнятися і меркне перед різнобічністю Умєрова. Потрібен перемовник з росіянами у Стамбулі на початку повномасштабного вторгнення і погодитися на все, що там вони хотіли, але не довести до фіналу. Потрібен Умєров, потрібен голова фонду держмайна, він вже там, потрібен міністр оборони, при якому величезна купа бардака і всього іншого, так, він теж вже на місці, на посаді, секретар РНБО, і Умєров вже підписує санкції по опонентах і критиках президента по першій команді. Потрібен новий очільник служби зовнішньої розвідки? Звісно. Умєров, Рустем Умєров. Я майже як Бонд, Джеймс Бонд, але трохи інше. І плювати, що досягнень немає. І байдуже, що зовнішньою розвідкою буде займатися людина з паспортом іншої країни, зірка плівок Міндіча, яку лобіює особисто Єрмак. Зеленському на це плювати, ба більше того, подібне призначення буде нести проблеми. Але схоже, що Зеленського це не турбує. Цар не хоче думати. Цар хоче долі вирішувати. Ба більше того, цар навіть не розуміє. Гаразд, він каже, що це буде перемовник. Хто буде говорити з головним розвідником країни? Це ж зрозуміло, що ніхто. Більше того, він не може навіть з'явитися там публічно. Що вам сказати? Все як завжди. У шоумена без змін. До речі, це вже було. І попереджали Зеленського, що будуть проблеми. Нагадати? Будь ласочка. Коли призначалася Стефанішина, то Зеленського попереджали, що в неї серйозні проблеми. Вона обвинувачена в справі по корупції, незабаром отримає нову підозру. Але хіба це хвилювало і зупинило нашого Нівігласа? Зеленському байдуже не подібне, бо навколо в нього вже нема незамазаних корупцій, а всі 5-6 успішних менеджерів, всі отримали підозри в корупцію. Призначення остаточно відбувається не по принципу професійності, а по принципу лояльності. А те, що лояльні замарані не можуть отримати результат, який потрібен країні, Зеленського не турбує. Головне – розставити своїх по місцях. Закінчилися ті, які були свої з першої ланки, почнуть підбирати з третьої. Але Умєров все ще залишається в обоймі. Те, що він не має репутації, дискредитований як перемовник. Сполучені Штати вказували на занадто тісні відносини з Туреччиною. І, до речі, двічі відмовили в тому, щоб він став послом України у Сполучених Штатах. Це взагалі, треба ж розуміти, здоровий глузд мати. Якщо навіть Штати кажуть «ні», Стефанішину з підозрою в корупцію взяли, а йому кажуть «ні», то що не зрозуміло, що це за людина і який в нього бекграунд. Але Зеленського всі ці дрібниці не турбують. Вакханалія з кадровими призначеннями остаточно трансформувалася в кадрову катастрофу. Для країни це проблема, і тут одно з двох. Або Зеленський, який сьогодні копіює стиль управління Лукашенка, навмисно створює хаос подібними призначеннями, або він неспроможний зрозуміти хідність своїх рішень. Для України це проблема в обох випадках. Давайте відверто. Зеленський – це такий Лукашенко на мінімалках, якому не дуже подобається демократія, але він розуміє, якщо взагалі звернути демократію, народ його знесе, а партнери припинять давати гроші. Тому він вимушено терпить те, що відбувається, але веде себе як той самий Лукашенко на мінімалках. Якщо ви не погоджуєтесь зі мною в коментарях, напишіть мені про це зараз. Якщо погоджуєтесь, теж напишіть. І поставте вподобайку і все інше, підтримайте канал, це важливо. Але давайте зрозуміємо, що поки наш Лукашенко на мінімалках озвучує призначення на посади людей з проблемами з репутацією та, відверто, з відсутністю фаховості, але мовчить з приводу того, хто такий Вова, для якого будують дінастії, то це визиває деякий дисонанс. І тоді люди не лише на протести виходять, а починають казати, а цар-то в нас не справжній. І підриває довіру до влади саме Зеленський. Ба більше того, довіру до спецслужб він руйнує остаточно. І тут є запитання, а може це його реальне бажання?
Може, це його план? Я не знаю, хто йому вклав це в голову. Відверто. В мене нема навіть припущень. Може, Вероніка Феншуй офіс порадила, бо вона впливає на багато що в офісі. Може, Єрмак після порад з Веронікою Феншуй офіс. І тоді запитання: так на кого ж працює агент Козир? І взагалі питань стає так багато, що відповідь тільки одна. З таким набором кадрових помилок перемогти ворога неможливо. Давайте відверто. Чи є в країні фахові розвідники? 100%. Чи є в країні ті, хто можуть виконати потрібні країні завдання? Так. Але, до речі, які завдання будуть ставити лісникам, а саме так називають лісники Службу зовнішньої розвідки, президент? Бо мені щось здається, що це буде черговий інструмент по атаці на опонентів, а також по виконанню забаганок нашого міні-Лукашенка. І тут є проблема. Ви розумієте, що у найскладніші для країни часи країною керує людина, яка не може зрозуміти, що помиляється, мотивована помстою опонентам та живе лише ідеєю утримання влади в своїх спітнілих клептократично-корупційних долонях. Бо добре розуміє, ця людина добре розуміє, що після втрати влади вимушена буде відповідати за порушення Конституції та законів України разом зі своїми поплічниками з організованого злочинного групування «Династія». Ви це розумієте? Бо він це розуміє дуже добре. До речі, а ви звернули увагу, скільки дописів було на підтримку призначення Умєрова головою Служби зовнішньої розвідки? Не звернули? Ну, дійсно, важко побачити те, чого немає. А як там позитивні блогери Офісу Президента? Підтримали це призначення? Не для себе цікавлюся, а для того відділу, який їм в Офісі Президента виплачує бабосики. Чи не буде в цей раз за що платити? А що ж так? Навіть позитивні блогери засунули свій язик у дупу. Як там Монова поживає? Підтримала призначення Умєрова? Чи команди не було? До речі, дуже смішна історія, що Юлія Менділь зараз викинула перелік тих, хто працює на Офіс. Дуже смішно. Ну як там, за шмат гнилої ковбаси ви навіть мати продаси. Так писав Шевченко. Ну, а всі ці Монови і компанія дуже швидко змінили карман або кишеню, яка їм платила, і перебігли в Офіс Президента. До речі, зміниться влада, вони знову будуть бігти і шукати, кому прислуговуватись. Бо коли нема моральних цінностей, то є тільки ціна. І ціна цих людей 3 копійки. Але у нас же відбувається не тільки призначення, а й зняття. Наприклад, Стефанішину звільнили з посади посла України в США і на підставі указу Зеленського. Указ про це вже є на сайті президента. Тож, що ж було таке? Мабуть, хтось дізнався, що до вручення чергової підозри в корупції залишилося 3, 2, 1. І тут найцікавіше, як відповіла сама Стефанішина. Це моє власне рішення, продиктоване особистими обставинами, про які йшлися раніше. Ну да, підозра в корупції, особиста обставина. Стефанішина так прокоментувала звільнення з посади посла США, хоча за декілька днів до цього казав, Зеленський не просив мене звільнятися. Вірим, звісно, але не дуже. І Свириденко пішла за власним бажанням та написала заяву на звільнення. Написала зразу, як тільки Зеленський повідомив їй, що прем'єр-міністром вона вже не буде. Він просто хоче її зняти. Тому так, все розуміємо і віримо. Але за інформацією з різних джерел, наприклад, з МЗС, відсторонення Ольги Стефанішиної було для неї неочікувано. Вона ще зранку про нього нічого не знала, тому все заяви і пояснення писала вже по обіді. Поставили фактично перед фактом, як і Свириденко, як і Мішу Фьодорова, як і всіх інших, хто служив Зеленському, але як тільки вони не потрібні або несуть загрозу його іміджу, він скидає їх як карту відбій. Ну що ж, на кого буде відправлений агреман або кого замінять, хто замінить Стефанішину, тут дуже цікаво. Скажімо так, поки що невідомо, але прізвища там одне краще іншого. Бо хочуть і Мельника перекинути на цю посаду з ООН, але бояться, що він може назвати, як той, пам'ятаєте, він колись одного канцлера назвав
ковбасою, а тут може назвати когось рудою шмарклею. І це для Зеленського страшний сон просто, бо він розуміє, що буде далі. Але ж ніхто не знає, чи керований сьогодні Мельник Єрмаком, як раніше. Хочуть Кулебу поставити, кажуть, що його блоги дуже подобаються Володимиру Олександровичу, а те, що він мовчить про дім в династії, доводить, що людина, якій можна довіряти. Є Паліса, до речі, колишній комбриг 93-ї бригади стане послом в Сполучених Штатах. Така версія теж розглядається в Офісі президента. А може, і Гетманчук завтра відправлять. Взагалі це лотерея. Ніхто не знає, з якої ноги дехто встане в Офісі президента. Бо він же вважає себе царем, фаховість і кадровий дипломат – це взагалі не враховується. Лояльність, тільки лояльність. І що сьогодні на думку прийде Зеленському. І все. Це для розуміння, як сьогодні відбуваються кадрові призначення. Тож, робіть висновки, куди крокує держава і як її керує сьогодні Зеленський. Бо це треш. Дякую, що подивилися, дякую, що поставили вподобайки, підписались, прокоментували і поширили відео. Окрема подяка, і я дякую вам за це, що ви підтримуєте ЗСУ, донатите на ЗСУ, приєднуєтесь до ЗСУ, допомагаєте ЗСУ. Бо саме ЗСУ є запорукою того, що у України є майбутнє. Не організоване злочинне угруповання династія, ні Міндіч, ні Єрмак, ні Зеленський, ні Умєров, не вся ця шобла Камарілля, а Збройні Сили України наближають перемогу. Тож, гуртуйтесь навколо потреб ЗСУ, і тоді справді у України буде гідне майбутнє, і все буде Україна. Дякую вам. Па-па.